Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Президент України Петро Порошенко разом з дружиною під час офіційного візиту до Латвійської республіки відвідав поранених українських військових, які проходять реабілітацію в Національному реабілітаційному центрі «Вайвері» у Юрмалі. Нині у центрі перебуває троє ветеранів АТО. Олександр Швецов, який отримав поранення в районі села Весела Гора Луганської області. Олексій Замірко був поранений біля Водяного Донецької області. Віктор Кардаш – у районі села Урзов Донецької області. Президент поспілкувався з військовими, поцікавився їх станом та процедурами, які вони отримують в медичному закладі. Національний реабілітаційний центр в Вайвері надає послуги, зокрема з хірургічної та ортопедичної реабілітації, реабілітації, реабілітації спінальних хворих, а також у сфері ортопедії та протезування. Петро Порошенко зазначив, що відчуває підтримку з боку європейських країн – Латвії, Німеччини та Франції. Вчора під час телефонної розмови з канцлером Німеччини Ангелою Меркель і французьким президентом паном Оландом ми домовилися про те, що ми ініціюємо або запропонуємо порядок денний для саміту нормандського формату, де ми маємо рішуче вимагати дотримання і імплементації Мінських угод, обговорити дорожню карту Мінських угод, реалізації цього процесу. Один з трьох українських військовослужбовців Олександр Швецов розповів, що українські бійці стали учасниками проєкту «Переможці» журналу «Віва», створеного на підтримку бійців, які втратили кінцівки. Тож запросив президента України на презентацію нового проєкту, що відбудеться 19 квітня у Національному спортивному комплексі «Олімпійський». Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом російські терористичні війська не дотримуються режиму тиші на сході України. За минулу добу відбулись 54 обстріли. Найбільша активність ворожих військ зафіксована поблизу Маріуполя. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Незважаючи на усі домовленості, російсько-терористичні підрозділи режиму тиші не дотримуються. За минулу добу було зафіксовано 54 обстріли позицій Збройних сил України. Найгарячіше вчора було поблизу Маріуполя. Тут з мінометів калібру 82 мм ворог накривав вогнем захисників Красногорівки та Широкиного. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів бив по опорних пунктах в районі Павлополя та Водяного. Позиції під Мар'їнкою обстрілював з гранатометів, а в бік морських піхотинців у Гнутовому відкривав вогонь з кулеметів. Зброєння в БМП гатив по позиціях морпіхів в районі Водяного та Широкиного. Поблизу Новотроїцького активно діяв ворожий снайпер. Крім того, під Мар'їнкою відбулося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Сталося це, коли група бойовиків намагалась наблизитись до наших позицій. Прихований рух противника було виявлено. Командир бригади, враховуючи пряму загрозу життю та здоров'ю підлеглих, прийняв рішення на застосування зброї, після чого противник відійшов. На Донецькому напрямку з мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник гатив по захисниках Авдіївки. З гранатометів бив по опорних пунктах поблизу Луганського, Опитного, Пісків та Навельського. З великокаліберних кулеметів відкривав вогонь у бік наших воїнів під Кам'янкою, Опитним, Верхньотурецьким, шахтою Бутівка та Пісками. В районі Опитного та Троїцького активізувались снайпери противника. Найменшу кількість обстрілів було зафіксовано за минулу добу на Луганщині. Тут зі станкових, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї ворог бив по опорних пунктах поблизу Кримського, а зі стрілецької зброї відкривав вогонь у бік наших позицій в районі Лобачевого. За минулу добу 5 українських воїнів було поранено. А в Миколаєві в бізнес-центрі Олександрівській відбулась зустріч керівництва громадської організації «Заводська районна організація ветеранів Афганістану міста Миколаєва» з представниками засобів масової інформації. Основною темою зустрічі став розкол руху ветеранів-інтернаціоналістів. Зі слів Олега Кричуна, останнім часом керівництвом обласної спілки афганців ведеться робота, спрямована на розкол ветеранського руху на Миколаївщині. Розкол відбувся, будемо говорити, одразу так скажу, не по нашій вині, бо ми, наші дві організації, Заводська і обласна асоціація ветеранів Афганістану, всіми силами старалися дружити і совместно проводити мероприятия,
з Українським Союзом ветеранів Афганістану. Причиною стало нещодавне рішення правління Миколаївської обласної спілки ветеранів-інтернаціоналістів про виключення з організації 4 осіб. Ми спробували дізнатися у голови обласної спілки ветеранів, на якій підставі було прийнято це рішення. За нарушення нашого уставу. Вони состояли в альтернативній організації, яка називається Всеукраїнська асоціація ветеранів Афганістану, яка по відношенню до Українського союзу ветеранів Афганістану є альтернативною. І, як ми вважаємо, вона працює не на благо афганців, а на своє собственне благо. Свої якісь собственні питання вони вирішують. І мені подобається наш вид діяльності, наша активна позиція по сохраненню миру в стране, в регионе, патриотическое воспитание молодежи, о том, что мы деньги, которые проходят не через нас, а рядом с нами, мы которые помогаем правильно распределить и это, не проходят через них. Нет, никаких финансовых связей между областными, районными, городскими организациями нет абсолютно. Никогда этого не было, и сейчас этого нет, и не будет в будущем. До речі, Миколаївська обласна спілка воїнів-інтернаціоналістів фінансується з обласного бюджету. Плюс спонсорська допомога. Учасники прес-конференції розповіли і про нещодавно створене громадське формування. Саме страшне в тому, що вони говорять сьогодні, декларують одне, а роблять друге. Продолжая тему о двойных днях, я хочу сказать о том, что было создано недавно у них в прошлом году громадское формирование. Вымпел Юг, я название не помню. При создании этого громадского формирования используются элементы конспирации. В чем они заключаются? В том, что разбиваются люди на пятерки и создается схема оповещения, прикрыта красивыми идеями. Охрана общественного порядка. Вам это ничто не напоминает? Напоминает. Стальной шлем. Звичайно, ми спитали і про це громадське формування у голови обласної спілки афганців. Да, создано официально «Вымпел Юг», оно зарегистрировано, это не какое-то тайное общество. Туда входят афганцы, бывшие работники милиции, они охраняют наши мероприятия. Протягом прес-конференції порушувалось чимало питань щодо діяльності громадських організацій та спілок воїнів-інтернаціоналістів і учасників АТО, яких останнім часом утворено чимало. Враховуючи складність та неоднозначність ситуації, цьому конфлікту буде присвячений один з найближчих випусків програми «Ракурс». Денис Костенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні стартувала акція «Посадімо дерево миру», яку підтримали і миколаївські школярі. Учні загальноосвітньої школи номер 60 висаджували дерева в мікрорайоні Варваріка, де, власне, і розташовується їх рідний навчальний заклад. До акції приєднались не лише школярі, а й громада Варварівки. Мета заходу – привернути увагу городян до екологічних проблем і таким чином долучитись до збереження екосистеми Миколаївщини. Акція для нас дуже символічна і світла. Вона ознаменує початок весни, нового життя, нашого відродження. Саджанці школярі купували за кошти, які отримали від продажу макулатури. Її збирала вся школа. А щоб дерев було більше, у навчальному закладі організували благодійний ярмарок. Окрім цього, учні школи номер 60 провели опитування серед жителів мікрорайону Варварівка, запитавши городян, чи бажають і вони приєднатися до благородної справи. Спільними зусиллями дітей, батьків, вчителів та місцевих активістів вдалося висадити 50 вишень на вулиці Очаківській. Акція «Посадімо дерево миру» має на меті не лише екологічний підтекст. Кожен, хто долучився до неї, таким чином висловив своє негативне ставлення до подій на сході України. Діти сподіваються, що ці саджанці зростатимуть під мирним небом в мирній країні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій, як спростити процедури експорту в рамках угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Відповідь на це запитання миколаївські бізнесмени шукали під час засідання круглого столу. Експертів слухала і наша знімальна група. Більшість миколаївських підприємців вже мають досвід виходу на зовнішні ринки. Але запитань до експертів у них не менше. Тим більше, що ратифікація угоди з ЄС сприяла певним змінам в законодавстві. Тема сегодняшнего круглого стола, она как раз рассчитана на то, чтобы раскрыть представителям николаевского бизнеса все основные моменты и те, скажем так,
заложенные в угоде про сотрудничество между Украиной и Европейским Союзом, те заложенные постулаты, которые дают возможность к активному ведению и развитию бизнеса как внутри Украины, так и, конечно, в первую очередь, мы это понимаем, в развитии внешнеэкономической деятельности. На думку организаторов, предприниматель не повинен зупинятись в развитии власного бизнеса. Сегодня мы все прекрасно понимаем, что надо осваивать новые рынки, надо искать новые возможности, надо развиваться. И вот сегодняшняя миссия торгово-промышленной палаты, в частности данного мероприятия, как раз и направлена на то, чтобы дать такой толчок развитию. Одні з найбільш проблемних для бізнесменів процедур є проходження митниці. Причому це стосується як великого, так і середнього бізнесу. З початком митного експерименту та реформування цієї структури з'явилась можливість оформити всі документи з допомогою єдиного вікна. Єдине вікно – це є одним з механізмів зі спрощення процедур торгівлі. Він має спростити в ідеалі проходження товарів через митницю, ми знаємо, що з серпня минулого року він реалізується, цей механізм, на митницях, але є багато питань, проблем в його функціонуванні, багато треба ще зробити нормативних змін, внести, щоб він функціонував повноцінно, цей механізм. Ще зарано підбивати підсумки роботи цієї структури, тим більше, що кожен регіон має свої особливості. Але майбутнє у єдиного митного вікна є. Ми хочемо почути якраз бізнес в Миколаївській області, як вони бачать, як він функціонує. Тому що ми в минулому році проводили аналогічний захід, були питання якраз по реалізації цього механізму, були проблеми саме з експортом товарів через режим єдиного вікна. Лектори, а це досвідчені економісти, зупинились саме на експорті з України. Якщо брати конкретно Миколаївщину, то це робота єдиного вікна в морських портах. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Але наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події. Про них розповім вже рівно о 19:00, тож не пропустіть. Бажаю вдалого продовження цього дня і до зустрічі в ефірі.